У Слов'янську обговорили головні водно-екологічні проблеми басейну річки Дон та, зокрема, Сіверського Дінця. Зустріч пройшла в рамках спільної проєктної діяльності ОБСЄ та Держводагентства. За результатами буде напрацьований план управління річковим басейном. У Слов'янську в стінах монополії «Крона» працювали над створенням плану управління річковими басейнами України. Загалом їх 9, і один з них – це басейн річки Дон, притокою якої є Сіверський Дінець. Ці регіональні обговорення проводяться в рамках підготовки планів управління річковими басейнами. Ці плани мають бути підготовлені в рамках євроінтеграційних зобов'язань, які взяла на себе Україна, підписавши угоду про асоціацію з ЄС. До 1 серпня 2024 року для кожного річкового басейну мають бути розроблені плани управління, основною метою яких є досягнення доброго екологічного стану вод. Ця зустріч фахівців водного господарства, органів влади, представників ОТГ, екологів та Держводагентства пройшла в рамках втілення проєкту ОБСЄ. На заході фахівці представили результати визначення головних водно-екологічних проблем та напрацьовані пропозиції щодо їх вирішення. Оскільки наші основні проблеми – це забруднення, а забруднення, звичайно, йде насамперед від точкових джерел. Точкові джерела – це водоканали. Насамперед заходи, я не можу сказати в відсотках, але абсолютно більшість заходів, які спрямовані на реконструкцію або будівництво нових очисних споруд. Це також ті зміни, які морфологічні, які відбулися, коли багато ставків розмістили в басейні Сіверського Дінця. Тобто, і це не дає можливість течії швидко набирати швидкість в руслах річок і так далі. Це приводить там і до цвітіння, і до поганого запаху і так далі. Також скиди фосфорних, тобто фосфорорганічні речовини, які є у нас в миючих порошках, ну і зрозуміло, що в мінеральних добривах. Тобто це теж одна із проблем, яка існує. І таким чином експерти розробляють зараз як дорожню карту, в які закладають саме ті ризики, які є. План управління річковим басейном Дону має бути розроблений до 2024 року. До нього будуть включені всі напрацювання експертів. У подальшому документ затверджуватимуть на рівні міністерства. Зараз іде процес підготовки. Да? Потім ми, як Ярослав Мудрий віддавав своїх дочок заміж, да, значить, за керівників інших європейських держав, ми будемо, як би так ми кажемо, на нашому сленгі, якби віддавати під різні програми, да? Тобто обґрунтовані ці заходи, шукати під них виконавця, гроші. І маємо надію на те, що такі заходи, такі обговорення будуть сприяти створенню платформи для управління водними ресурсами на Сході, відповідно до європейських стандартів і до того курсу, який зараз вибрав уряд країни. Звісно, цей процес дуже тривалий, але от басейн Сіверського Дінця якраз з допомогою і нашого проєкту, і проєктів інших міжнародних організацій, він, можна сказати, є таким передовим, оскільки в Сіверсько-Донецькому басейному управлінні працює лабораторія моніторингу вод Східного регіону, яка вже зараз розпочала аналіз якості води відповідно до європейських стандартів. Це, на мою думку, великий прорив за такий невеликий проміжок часу. Реалізація плану управління річковим басейном розпочнеться у 2025 році і розрахована на подальші 6 років. Фінансування розроблених заходів планують за рахунок міжнародних донорів, європейських програм, а також Фонду розвитку водного господарства та інших джерел.